З робочою поїздкою голова Закарпатської ОВА перебуває в Брюсселі. Вчора очільник області мав за честь виступити на засіданні Європейського альянсу міст та регіонів щодо відбудови України, який проходив у межах роботи Комітету регіонів ЄС. Наша місія як представників Палати регіонів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України – пошук зв'язків, налагодження комунікацій між областями України та регіонами країн-членів Євросоюзу, а також супровід цієї діяльності. Українські регіони готові до зв'язків із партнерами в ЄС, до взаємної співпраці й очікують на комунікацію. Впевнені, що один із ключів до відбудови нашої країни – саме співпраця українських і європейських регіонів. Разом ми відбудуємо країну та збудуємо нову Європу з Україною в складі Європейського Союзу, зазначив Віктор Микита.